Україна розслідує походження вугілля, яке перевозив затонулий біля Туреччини корабель. Про це повідомив міністр закордонних справ України. В МЗС припускають, що це вантаж з окупованих територій Донбасу. Павло Клімкін не виключає, що раніше вугілля вже доправляли до Туреччини і не лише туди. Стосовно походження вугілля, ми це перевіряємо. Ми знаємо про російські спроби змішувати вугілля з окупованих територій і російське. У нас є обґрунтовані підозри, що були спроби вивозити це вугілля не тільки до Туреччини. Це для нас дуже принципове питання. У нас є також інформація, що були російські спроби вивозити таке міксоване змішане вугілля і до деяких європейських країн. Нагадаю, на борту суховантажу були українські моряки. Через аварію четверо з них загинули. Павло Клімкін зазначив, що наразі представники нашого посольства спільно із турецькою стороною працюють над поверненням команди на батьківщину. Родинам загиблих моряків Клімкін висловив співчуття.